Вітаю вас на телеканалі Миколаїв, в ефірі програма «Гаряча лінія». В студії працює Юлія Анісімова. Сьогодні ми поговоримо та згадаємо про систему державних закупівель «Прозоро», а я представлю свого гостя. Віталій Федорак – головний спеціаліст Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Віталій, давайте трохи згадаємо взагалі, що таке «Прозоро». Розкажіть нам в декількох словах, що це, як давно воно почало діяти саме у Миколаєві та Миколаївській області. Що ж, система «Прозоро» – це загальна назва тої електронної системи державних закупівель, публічних закупівель, яка була розбудована в ході реформи усієї сфери публічних закупівель. І фактично старт роботи розбудови цієї системи почався ще в 2014 році. А її офіційний запуск відбувся у лютому минулого року. Тобто, фактично, ця система вже працює більше, аніж рік. І які досягнення? Чи взагалі вони є сьогодні? Дійсно, про досягнення деякі можна говорити, хоча одразу, говорячи про систему «Прозоро», слід сказати відверто, що ця система електронних публічних закупівель не є загальною панацеєю від усіх тих бід, які є в нашій державі. Але все ж вона має певні переваги. І от використовуючи ці переваги, дійсно були досягнені певні результати. В цілому ж загальний акцент робиться на тій економії бюджетних коштів, яку можна досягнути. Переконаний, дуже багато чули про ті цифри, які оприлюднило Міністерство економічного розвитку України, про те, що Україна витрачає в рік майже 250 мільярдів грошей на державні закупівлі. І близько 50 мільярдів з них використовуються неефективно. Тобто, ви казали про переваги. Які саме вони? Давайте трохи ось розберемо це. Так, переваги, так. Які? Тобто, лише завершу те, що акцент робився саме на тому, що ми повинні якимось чином побудувати таку систему, яка би дозволила нам в майбутньому більш ефективно використовувати бюджетні кошти. І фактично це є перша перевага системи. Дійсно, система дозволяє економити бюджетні кошти. Ми на власному прикладі переконались. Впевнений, що у подальшому ще трохи скажемо про те, яких успіхів досягла саме Миколаївська облдержадміністрація безпосередньо, впроваджуючи систему. Але в цілому на даний час всього по Україні зекономлено за час, от такий невеликий час роботи системи, зекономлено 2 мільярди 600 мільйонів гривень, навіть більше цього. Я знаю, що у Вознесенську «Прозоро» користується дуже активно. Там і лікарня користується, і адміністрація. Вони розповідали, що економлять дуже великі кошти, навіть елементарно купляючи бумагу, папір для роботи. Це економія. Миколаїв, як? От ви говорите про Вознесенську міську раду, так? Так, яка досягла? Міська рада та лікарня. І лікарня міська чи центральна районна? Центральна, саме Вознесенська. Розумієте, чому я роблю це розмеження? Тому що, оскільки я представляю облдержадміністрацію, і я більше можу говорити саме про тих розпорядників бюджетних коштів, які підпорядковуються облдержадміністрації. Органи місцевого самоврядування, вони самостійно мали приймати рішення, чи долучаються вони до впровадження пілотного проєкту, чи ні. Якщо вони вирішили долучитися, то це їх шанс використати систему і досягти економії. Ви навели приклад Вознесенської міської ради та і лікарні міської, яка працювала. Що стосується міста Миколаєва, то, наскільки мені відомо, саме розпорядження міського голови про впровадження системи «Прозоро», воно було підписано у лютому минулого року, у лютому, коли фактично система, пілотний проєкт почався у травні. Тобто пройшов певний час, поки міська влада вирішила, дійсно ми впроваджуємо систему «Прозоро». І фактично з лютого ми можемо почати якийсь відлік результатів. Знаю, що такі результати були. Принаймні, от якщо кому цікаво, то можна звернутися до такої рубрики, як «Зрада та перемога тижня», яку публікують безпосередньо команда «Прозоро», Олександр Стародубцев безпосередньо. Там вказано, що управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради особливо якось відзначилось на закупівлі, здається, матраців або предметів там, білизни для лікарень. Тобто є успіхи.
Скажіть, а хто взагалі ось приймає участь у системі закупівель? Якщо ми, наприклад, ось матраци, ось ліки, ось папір, що ще? Дозвольте мені процитувати Кристину Гуцалову, це координатор проєкту «Прозоро». У вчорашньому своєму інтерв'ю вона вжила таку фразу: «Держава закуповує абсолютно все, починаючи від перекисю водню і закінчуючи паливом ядерного реактора». Тобто це абсолютно весь спектр закупівель. Скажіть, крім закупівель, я знаю, що можливо також через «Прозоро» проводити конкурси на заміщення вакантних посад. Ні, я, наприклад, про таке не знаю і вам таке не скажу. Мова йде саме про використання публічних коштів. Що стосується конкурсу на заміщення вакантних посіб з державної служби, це інша зовсім сфера. Але теж через «Прозоро» це можна сьогодні робити? Ні. Ні, не можна. Мова йде саме про використання бюджетних коштів, отже, це а не про підбір Ми обманули, скажімо так, так? Тому що поступила така інформація, коли я готувалася до ефіру, сказали, що можливо також через «Прозоро» і проводити ці конкурси. Добре, тоді будемо знати. Ось, скажіть, є якийсь новий закон про публічні закупівлі? Розкажіть, будь ласка, про нього, в чому його перевага і взагалі про цей закон. Ми вже з вами сказали про те, що фактично старт реформи сфери публічних закупівель розпочався у 2014 році. І саме тоді ж виникли вже перші ідеї, як нам розбудувати певну електронну систему. Оскільки всі розуміли, що у корупції ключовий елемент – це людський фактор. Тому як би нам так обмежити цей людський фактор? Тобто там, де його можете обмежити, як його можна обмежити максимально? І акцент було зроблено саме на розбудову електронної системи. Виникають перші ідеї, ці ідеї якось формулюються, описуються і… Фактично, ми маємо у лютому 2015 року уже систему, яка почала працювати. Було здійснено декілька таких перших закупівель через неї. Декілька місяців система попрацювала, і уже у травні минулого року Кабінет міністрів України приймає рішення щодо того, щоб відтестувати цю систему на загальнодержавному рівні. Побачити, як вона працює і чи дійсно ті переваги, які, про які говорилося, можуть бути. Тому у травні 2015 року, виходить розпорядження Кабінету міністрів, запускається пілотний проєкт. У цей же час фактично вже діє інший трохи закон, закон про здійснення державних закупівель, який уже був фактично, фактично давав можливість лібералізувати публічні закупівлі, які були до цього часу. Поряд з тим розбудували систему і запустили її. І уже саме під цю систему нову почали писати новий закон, оцей закон про публічні закупівлі, про який ми говоримо. Тому що ключовою ознакою, ключовою особливістю цього закону є те, що він передбачає абсолютно повний перехід саме на електронну систему. Скажіть, чи можемо ми зараз 100% сказати, що завдяки «Прозоро» цій електронній системі ми повністю зможемо відійти від хабарництва? Як ось кажуть плакати, зупинимо хабармена. Так, так. Ну, ми вже сказали про людський фактор. Дійсно, щоб корупція – це загальнолюдський феномен. Тобто, це той процес, який виникає за участю людського фактора. Обмежити цей людський фактор, його не можна повністю. І для того, щоб повністю подолати корупцію, треба, очевидно, змінити саму психологію людини. Жодна із систем слідкування або таких електронних закупівель, вона не зможе зробити ідеальні взаємовідносини між людьми і в тому числі подолати корупцію. Є якісь мінуси або проблеми, які виникали у тих, хто сьогодні користується «Прозоро»? Проблеми виникали, дозвольте мені говорити трохи із практики. От ми сказали про перевагу – це економія бюджетних коштів. Але ми знаємо, що економія досягається тоді, коли є високе конкурентне середовище на ринку, коли декілька постачальників потенційних можуть сперечатися між собою і, відповідно, хтось із них запропонує в кінцевому випадку ціну меншу і більш вигіднішу для замовника. Спочатку запуску системи по деяким характерам закупівель ми інколи не могли знайти постачальника. Тобто дуже багато закупівель не відбувалися саме через відсутність постачальників.
Тому ми зробили один із акцентів нашої роботи, це безпосередньо робота, роз'яснювальна робота з представниками бізнес-півтовариства, аби донести їм, що реформується сфера публічних закупівель, долучайтеся до роботи в системі ProZorro. І, звичайно, з часом ця ситуація вирівнюється трохи, зараз вона краще, але все одно переконаний з представниками саме бізнесу, потенційних постачальників, треба працювати більш активніше. Важко проходить ось саме налагодження контактів такий? А з представниками бізнес-співтовариства? Так, ось. Деякі скептично ставляться до цього. Деякі говорять, що все одно є певні ризики, наприклад, того, що система в певний якийсь момент не спрацює, що інформація, яка буде розповсюджуватися на одному майданчику, не буде відображена на іншому, хоча це зовсім неправильно. Концепція побудови системи, я думаю, ми про це ще поговоримо, вона передбачає, що абсолютна інформація єдина і не може бути вилучена із якоїсь частини цієї системи. Тобто скептично налаштовані були. Я так розумію, сумніваються саме в тому, що електронно може щось не спрацювати. Правильно? Так. Наводять приклади, до речі, мені доводилось спілкуватись з деяким експертом, який говорив про, проводив аналогії з російською системою, яку розбудували, теж електронна система, і українською. Говорив про те, що ми можемо не уникнути тих ризиків, які були там допущені. Але знову ж таки, ті програмісти, ті розбудовники програми, вони переконують і доказують, що система... От якраз цей ризик того, що десь щось не спрацює, десь інформація буде там не відображена, вони якраз показують, що такого ризику немає. Інша справа в тому, що навантаження досить велике на систему. Особливо зараз, коли абсолютно всі розпорядники бюджетних коштів мають працювати через неї. Але, знову ж таки, ті, хто служби техпідтримки, ті, хто підтримує цю систему, говорять, що в цілому в процес впровадження проходить нормально. Скажіть, сервер на Україну один або якось знаходиться у кожному місті окремо і є люди, які там працюють, тобто слідкують саме за роботою серверів, щоб там все гаразд було саме з приладами? Давайте тоді трохи поговоримо про архітектуру цієї системи. Недавно, мабуть, вам відомо про це, Міністерство економічного розвитку отримало дуже престижну нагороду міжнародну саме в сфері публічних закупівель. І ця нагорода була дана Міністерству економічного розвитку саме за розбудову такої унікальної архітектури системи публічних закупівель. Ця унікальність, вона розкривається в тому, що створена була єдина центральна база даних, і власником цієї єдиної центральної бази даних є держава. І до цієї центральної бази даних під'єднані електронні комерційні майданчики, які не належать державі. Це є зовнішні комерційні структури. І от про те, що ми вже сказали, інформація єдина і для цих майданчиків, і для центральної бази. Тому, відповідаючи коротко на ваше запитання, підтримання центральної бази даних, воно лежить на Міністерстві економічного розвитку, а підтримання баз даних цих комерційних майданчиків відбувається безпосередньо тими комерційними структурами, які в власності яких вони знаходяться. Розкажіть, будь ласка, про роль антимонопольного комітету в системі закупівель. Антимонопольний комітет – це орган оскарження, говорячи про публічні закупівлі, коли здійснюються публічні закупівлі і сторони під час проведення їх не згодні з перебігом або з тим, що відбулося в ході цієї закупівлі, вони мають право подати скаргу. І саме органом оскарження є антимонопольний комітет. Тобто він допомагає? Тобто це є контролюючий орган фактично. Скажіть, а ProZorro став обов'язковим для використання по всій Україні? Так, абсолютно всій. Розкажіть, будь ласка, що я знаю, що проходять тренінги для замовників, як вони проходять, що це взагалі таке і навіщо воно? От
От ми говорили про те, що деякі люди були скептично налаштовані по відношенню до системи. Дуже багато також людей просто мали певний страх, тому що технологія нова, не кожен зможе одразу так адаптуватися до певних змін. Тому дійсно ключовим завданням, в тому числі нашим, як того розпорядника бюджетних коштів, який впроваджує в себе систему, було в тому, щоб навчити тих, хто безпосередньо працюватиме з системою. Тому тренінги фактично проводилися дуже активно нами, починаючи з лютого цього року. І, наприклад, облдержадміністрацією проведено майже 20 таких заходів, в тому числі були виїзні заходи по різним районам. Знаю, що подібні заходи проводилися, наприклад, Миколаївською міською радою. Окрім того, приїжджали до нас представники оцих якраз електронних майданчиків, які заохочували людей працювати через саме їх майданчик, але на таких семінарах вони теж пояснювали, як там працювати, з чого будується робота. Окрім того, зараз, оскільки ми говоримо про те, що закон введено в дію на всій території України для абсолютно всіх розпорядників бюджетних коштів, зараз командою «Прозоро» відібрані люди, які підготовлені до того, аби проводити такі заходи в себе в регіоні. Міністерством було проведено так званий тренінг для тренерів. Уже підготовлено фактично по всім регіонам України. І на офіційному сайті «Прозоро» є відповідні посилання, щоб та людина, яка зацікавлена в отриманні якихось даних в своєму регіоні, могла знайти контактну особу і від неї отримати інформацію. Давайте, якщо людина новенька, наприклад, що потрібно знати замовнику? Якщо людина новенька... Саме давайте зараз по категоріям. Що замовнику? От ми сказали про переваги. Я думаю, що ми ще трохи повернемося і трохи чіткіше визначимо їх, але... Що повинен знати замовник? Замовник, якщо, наприклад, я вперше постаю перед необхідністю працювати в системі, до цього не працював, я починаю свою роботу з наступного. Іду на офіційний сайт, який тепер прозоро.gov.ua, і знайомлюся з інформацією на цьому сайті. Оскільки ми сказали, що система функціонує, є центральна база даних, є комерційні майданчики, то одразу хочеться сказати, що вся операційна робота моя, як того, хто буде замовником публікувати оголошення, вона буде вестись саме на цьому майданчику. На офіційному сайті Прозоро, незважаючи на те, що там кнопка є «Зареєструватись», там ніякої реєстрації не відбувається. Я вперше йду саме... Навіщо тоді кнопка «Зареєструватись»? Тому що, натискаючи саме цю кнопку, ми переходимо на сторінку, де система нам говорить, що... де система нам показує, які етапи нас чекають, якщо ми хочемо долучитися до роботи в системі. І, до речі, там деталізується, що треба знати замовнику, що треба знати постачальнику. Тобто, перший мій похід буде саме на цей сайт. От якраз можна натиснути цю кнопку, переглянути інформацію. Окрім того, ознайомитися з тими нормативними документами, які регулюють саме цю сферу публічних закупівель, вони є опубліковані, прямі посилання на цьому ж сайті. Наступний крок – обрати майданчик. Обрати той майданчик, на якому я буду працювати і який мені більше подобається. Ще раз наголосимо, що ніякої концептуальної різниці між ними немає, інформація єдина для всіх майданчиків. Відрізняються вони лише своїм інтерфейсом і службою техпідтримки. У когось вона сильніша, у когось слабша. Але це концептуальної різниці немає. Коли я обрав собі майданчик, який мені сподобався, я реєструюсь на ньому, створюю свій особистий кабінет і через нього вже починаю працювати. Інтерфейс здебільшого інтуїтивно зрозумілий. Тому людина фактично може трохи адаптуватися, подивитися розміщення цих кнопок, подивитися, як створювати оголошення. Звернутися до служби техпідтримки майданчику, щоб переконати, що служба техпідтримки працює і може надати допомогу. І фактично далі я просто можу зробити декілька тестових закупівель. Тут же в своєму особистому кабінеті побачити, як це працює. І таким чином почати свою роботу. Добре, тоді що потрібно постачальнику? Що потрібно постачальнику? Мабуть, теж доцільно піти на оцей основний сайт, який тепер є сайтом уповноваженого органу, прозоро.gov.ua.
ознайомитися теж з інформацією, особливо та частина, яка стосується постачальників. Принцип аналогічний. Обирається майданчик, тому що майданчик – це є місце зустрічі фактично, взагалі вся система – це є такий віртуальний спосіб зустрічі між постачальником і замовником. Причому і спектр постачальників, і спектр замовників дуже широкий. Коли представник бізнесу обирає свій майданчик, знову ж таки, він може бути інший, і ми можемо бути на різних майданчиках і бачити оголошення. Тобто представник бізнесу може бути на іншому майданчику, оголошення можна подати через третій майданчик, все воно єдине. Обирається майданчик, представник бізнесу реєструється і теж розпочинає свою роботу. Але його робота буде заключатися в тому, що коли його система інформує про нові оголошення, він може відповідним чином прореагувати на них, переглянути документи. І у випадку, якщо ця закупівля йому цікава, він може подати прийняти участь у ній. А хто взагалі формує ці майданчики? Ось ми кажемо, що і замовник, і постачальник може на них прийти. А де вони беруться? Чи це просто закладено системою? Ці майданчики, знову ж таки, вони зовнішні комерційні структури. Тобто це деякі IT-компанії можуть створити новий електронний майданчик. І цей електронний майданчик повинен пройти певну акредитацію, тобто відповідність його функціоналу вимогам закону і вимогам системи. Таким чином він під'єднується до системи, інтегрується база даних, вона єдина ж, ми пам'ятаємо, і почне працювати новий майданчик. Планується, що їх кількість з часом буде збільшуватися. Нова людина може приєднатися до команди? До команди якої саме? До команди «Прозоро». До команди «Прозоро» може приєднатись різним чином. Може приєднатись і як волонтер, може приєднатись і як IT-спеціаліст, може приєднатись таким чином, як тренер для тренінгів і проводити певні навчальні заходи в своєму регіоні. Тобто це можливо, це через інформацію на сайті? Абсолютно. То отже, давайте трохи повернемось до переваг. Поговоримо про них, розкажіть, будь ласка. Що ж, ми сказали, що система – це не є панацеєю від абсолютно усіх бід, але ті переваги, які вона дає, дійсно можна ефективно використовувати. Про першу ми сказали – це економія бюджетних коштів, але при цьому зазначили, що економія досягається тим більшою, чим більшою є конкуренція, конкурентне середовище в системі. Тому ми активно долучаємо потенційних постачальників до роботи в системі. Окрім того, система дає, в принципі, можливість полегшити доступу потенційних постачальників до системи. Тобто максимально велика кількість суб'єктів господарювання може бачити оголошення в системі. От ми говорили про те, що кожен представник бізнесу реєструється на певному майданчику. Під час реєстрації цей представник бізнесу він вказує, в яких сферах він працює, які товари чи послуги надає. І коли в системі з'являється нове оголошення про закупівлю, то цього постачальника, який працює саме в цій сфері закупівель, інформують. Система інформує про те, що є нова закупівля. І таким чином максимально велика кількість постачальників може працювати там і може бачити ці оголошення. При цьому одразу хочу сказати, до речі, що для представників бізнесу користування оці послуги майданчику і послуги за подачу пропозиції, вони платні. І Кабінет міністрів оцю плату встановлює. Для державних замовників користування системою «Прозоро» є абсолютно безкоштовним. Це до прикладу того, що, в принципі, доступ бізнесу полегшено. І є чітко абсолютно встановлені система тарифів. Тобто тут немає дискримінації. Окрім того, система розбудовувалась за принципом «всі бачать все». Оце дуже важливий принцип, тому що він передбачає можливість публічного моніторингу, коли ми говоримо про те, що є деякі зловживання. Саме з такою концепцією системи ці зловживання можуть стати відомі максимальній кількості людей. Тобто будь-яка особа, навіть не зареєстрована на одному з цих майданчиків, може зайти в систему, в модуль аналітики системи «Прозоро» і побачити, які торги, які оголошення про закупівлю були оголошені, наприклад, в його регіоні або в цілому по Україні, як вони проходили ці торги, хто в кінцевому випадку був переможцем,
кого обрали переможцем, і який договір вони підписали. Чи дійсно є співпадання ціни, чи та ціна, яка була оголошена, чи дійсно вона зафіксована в договорі і так далі. Тобто, можливі якісь зловживання з боку і державних замовників, і постачальників, вони враз стають відомі. І це третя перевага. Дійсно, всі бачать все. Окрім того, скажемо про оптимізацію. Просто і як користувач, і як людина, яка бачила зі сторони, можу сказати, що дійсно система оптимізує процес. Оці паперові, тобто кількість паперів зменшується в рази, і замовнику не треба тепер розкривати якісь конверти з пропозиціями, все це робиться автоматично. Я дякую, що ви завітали. Я хочу нагадати телеглядачам, що ми сьогодні говорили про систему ProZorro, про переваги, розібрали її буквально по камінчикам. Я дякую, що ви залишалися з нами. Я нагадаю, що мій гость – це Віталій Федорак, головний спеціаліст Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної державної адміністрації. Тож давайте перемагати корупцію разом. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.